Всім привіт, друзі! З вами Сергій і радий вас вітати на україномовному каналі Plant Helper. Сьогодні я буду займатися своїми сурфініями, не дивлячись на те, що зараз складні часи, вирощуєте і надалі рослини. Зараз це особливо важливо, створюйте свої канали та діліться своїм досвідом. Сьогодні тема ролика буде присвячена обробці даних рослин, сурфіній у сиру погоду. Зараз дуже прохолодно, на вулиці 9 градусів, дуже сиро, пройшли дощі, тому необхідно дані рослини обробити саме зараз і чому. Я їх буду обробляти, до прикладу, фундазолом. Поясню, чому саме ним, які у нього є обмеження. Далі я буду застосовувати препарати Квадріс та інші системні фунгіциди. Чому я роблю це саме зараз? Тому що в сиру погоду у будь-яких рослин, пасльонових, сурфіні до них також відносяться, існує великий ризик захворювання борошнистої роси. Тому не втрачайте часу, відразу обробляйте свої рослини. Які концентрації я буду використовувати? Фундазолу я використовую проти борошнистої роси 2 грами на 1 літр води. 2 грами в мене в даному випадку це одна така мірна ложка. Чому саме фундазол? Відповім вам на дане питання. Фундазол можна і потрібно використовувати для декоративних рослин. Його не можна використовувати, наприклад, якби це була розсада томатів, тому що ми томати вживаємо в їжу, але для декоративних можна. Чому не можна фундазол? Тому що фундазол, по-перше, він заборонений в Європі і доведено, що він не корисний для здоров'я людини. Але якщо для декоративного рослинництва ви його використовуєте, то це дозволено. Головне, не можна виливати фундазол в жодному вигляді, якщо там у вас є рештки або, наприклад, порошки якісь, які вони використовують, їх не можна викидати в оточуюче середовище і тим паче змивати, наприклад, в каналізацію. Тому що це системний препарат, який засвоюється у будь-яких живих організмах. Ось дивіться, я відміряв 2 грами фундазолу і розчиняю його в 1 літрі чистої теплої води. Зараз, як я вже сказав, температура 9 градусів, тому ця вода, поки я приготую розчин, вона дещо охолоне і буде вже не такою холодною для обробки даних рослин. Обробляти я їх буду на вулиці шляхом оприскування. І також поверхню ґрунту я оброблю. Можна проливати фундазолом декоративні рослини, якщо вони ростуть ось в таких закритих горщиках, не у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті необхідно застосовувати і інші препарати Квадріс та інші дозволені у Європі. Коли фундазол у вас уже розчиниться, рідина стане такого білого кольору. І коли у вас розчин уже готовий, я просто наливаю його в оприскувач і дуже ретельно обробляю саме середину куща. Осінню обробку сурфіній, які я вам показував на своєму каналі Plant Helper, я проводив, вона нічим не відрізняється від тієї, якою буду проводити зараз. Єдине, що періодичність її при більш низьких температурах, при тому, що вологість не збільшується, коли йдуть дощі, вона має бути частішою. Зверніть увагу, що дані кущі всередині, вони дуже-дуже набиті. І дуже скоро я дану сурфінію буду черенкувати. І оці всі черенки потрібно зберегти, тому що при недостатньому провітрюванні даних кущів тут грибкові захворювання будуть розвиватися дуже-дуже швидко. Особливо я оброблю саме середину даного куща. Також я оброблю поверхню ґрунту. Ґрунт сам в даних вазонах, об'єм їх зараз 0,5 літрів, скоро я їх буду перевалювати в 1 літр. Ґрунт тут дуже легкий, тому необхідно зовсім трішки даного препарату, аби коренева система вже була смочена системним препаратом. Також цей же препарат проникає крізь листя, і тому ваша рослина після обробки буде захищеною. Скільки разів я оброблюю дані рослини?
Щонайменше я їх оброблюю раз на тиждень, якщо сира погода, зберігається сира погода при низьких температурах. Якщо станеться так, що я обробив дані рослини, температура далі стабілізується, то я обробки проводити не буду, тому що період захисної дії максимальний після однієї обробки становить до 30 днів. Враховуючи те, що зараз дані рослини вже бутонізуються, вони вже починають квітнути, я не обробляю верхівки, тому що я не хочу, щоб перервалося цвітіння, тому я саме середину обробив і далі я цю процедуру повторю. Також оброблюємо поверхню ґрунту і даний препарат вже всмоктується у саму рослину. Такої обробки, яка захистить рослину від грибкових захворювань, попередить розвиток борошнистої роси, цілком достатньо. Постійно застосовувати будь-які препарати проти грибків, будь-то бутафундазол, не можна. Потрібно їх змінювати, тому що грибкові захворювання, вони дуже стійкі до одного і того самого препарату, тому що мікрофлора звикає до діючої речовини, тому ви маєте її змінювати. В наступних роликах ми з вами більш детально розглянемо, які системні фунгіциди є, які переваги, недоліки є, які обмеження є, не тільки застосування фунгіцидів на декоративних рослинах та плодових, на овочевій розсаді, а також на хвойних рослинах, тому що антипротигрибкові препарати хоч і належать до однієї групи, однак специфіка в них є залежно від захворювань. На прикладі хвойних рослин я вам покажу, що фундазол не спрацює, але спрацюють і інші препарати. В наступних відео ми будемо черенкувати дану рослину, нехай трохи потепліше, тому що для вкорінення живців дуже важливо, аби температура була більш сприятлива і освітлення також має бути більш яскраве для того, щоб вкорінення відбулося якнайкраще. Якщо у вас є запитання, друзі, пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Всього вам найкращого, здоров'я вам і вашим рослинам, і до нових зустрічей на моєму каналі.